Реєстрацію прав на нерухоме майно, а також юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців розпочав сьогодні департамент реєстрації Харківської міськради, повідомив директор цього департаменту Олег Дробот. За його словами, повноваження реєстрації бізнесу і прав на нерухомість були передані від органів юстиції в органи місцевого самоуправління. І хоча кінцевий термін передачі повноважень, як це визначило законодавство, 30 квітня, Харків розпочав реєстрацію підприємців і прав на нерухомість достроково на місяць раніше. Харків одним із перших городів в Украине досрочно завершил процесс реализации реформы в данной сфере, и Харьковский городской совет получил полномочия по регистрации. В свою очередь органы юстиции реализацию таких полномочий прекратили и прекратили предоставление административных услуг жителям нашего города. Документы на реєстрацію прав на нерухоме майно потрібно подавати до центрів надання адміністративних послуг. Це, зокрема, основний офіс Центру адміністративних послуг, що знаходиться на Червоношкільній набережній 26 та 9 районних центрів в усіх районних адміністраціях міста. Щоб зареєструвати бізнес, документи, як і раніше, можна подавати до реєстраційної палати. Найближчим часом, зазначив Олег Дробот, ці послуги також будуть перенесені в усі територіальні підрозділи Центру надання адміністративних послуг. Посівна стартувала в 11 районах Харківщини. На сьогодні, за інформацією Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, ранніми ярими зерновими та зернобобовими культурами засіяно 3% запланованих площ – 6 тисяч гектарів. Очікується, що зерновими культурами буде зайнято близько 60% площ. Площа посіву ярих зернових і зернобобових культур планується в обсязі близько 600 тисяч гектарів, що на 16% більше минулого року. Соняшник планується посіяти на площі близько 400 тисяч. Також, за даними Департаменту агропромислового розвитку, посівні площі цукрових буряків планують збільшити майже на 8 тисяч гектарів, а площі під картоплю і овочеві культури повинні залишитись на рівні минулого року. Найкоротша зима і спекотне літо. Нинішня зима побила рекорд за тривалістю. Вона виявилась найкоротшою за всю історію метеоспостережень на Харківщині. Цьогорічне літо також обіцяє бути аж ніяк не прохолодним, прогнозують у Харківському регіональному гідрометцентрі. Протягом останніх 20-25 років спостерігається тенденція до потеплішання. Якщо раніше у 60-90 роки минулого століття нормальною середньою температурою для січня на Харківщині вважалось мінус 7 градусів, то завдяки глобальному потеплінню нині середня температура січня вже дорівнює мінус 4,7 градусу. Эта зима была самая короткая за всю историю, я бы так сказала, инструментальных метеонаблюдений. Зима у нас длилась всего 44 дня. Могу сказать, например, длительность зимы 1986-87 зима длилась 140 дней. То есть только в апреле начал сходить в 87 году снег. Теплою нинішня зима стала завдяки переважанню повітряних мас атлантичного походження. Цьогоріч весна, коли температура стійко перейшла через нуль у бік позитивних температур, розпочалась рекордно рано у січні. Втім, весна цьогоріч очікується затяжною, з нестійкою погодою, прогнозують синоптики. У найближчі дні буде тепле, а ось з 2 квітня чергова хвиля похолодання. Якщо ще 1 квітня повітря прогріється до 13-18 градусів тепла, то вже 2-го і вночі, і вдень слід очікувати на вище 4-9 тепла, дощі та поривчастий вітер. Апрель по текущій інформації чекається по температурному режиму несколько вище норми. Тобто на 1-2 градуси вище норми. Також точно і май. То есть где-то на 1-3 градуса должен быть выше нормы. А ось літо цьогоріч, скоріш за все, розпочнеться у квітні на початку травня, прогнозують синоптики. Аномальної спекотної погоди слід очікувати у липні-серпні. Спостерігатиметься і дефіцит опадів. Останні роки тривалість найтеплішої пори року також замітно збільшилась. Что касается лета, могу сказать, что у нас чем дальше, тем лето все длиннее и длиннее. Например, в 2015 году у нас лето было в течение 129 дней. Если вот такой вот рассматривать промежуток с 2005 по 2015 год, самое длинное лето было это лето 2012 года, 166 дней. Хотя самое горячее лето было это лето 2010 года. Це літо длилось в 10-му році 139 днів. Ще одні прикмети глобального потепління – дощі, які носять характер стихійних, і віхрі міні-торнадо, яких раніше у Харківському регіоні не спостерігалось. І хоч якби глобальне потеплішення не впливало на погоду на Харківщині, говорити про те, що у нас скоро зовсім не буде зими, не можна, кажуть синоптики. Характер погоди у нашому регіоні такий, що на нього нерідко впливають холодні арктичні маси і маси з центральної частини Азії. Тому від періодів з міцними морозами взимку нам поки нікуди не дітися.